Подача на ближню стійку. Небезпечно! М'яч у воротах! Як зараз забиває Луганська Зоря. Владислав Кабаєв самотній був на дальній стійці. Гольову передачу фактично суперник віддав йому. Засмучені обличчя гравців Донецького Олімпіка. Так вони хвилиною раніше могли взагалі бути переможцями. Вони могли вийти вперед, натомість пропускають. У дуже схожій ситуації, просто в дзеркальній ситуації забули. Кабаєва, давайте ще раз дивитися, подача на ближню сінь. Кабаєв відривається від Дегтярьо, який був найближче до нього, ось так зонально. Розташовувалися футболісти Олімпіка, персонально з Кабаєвим ніхто не грав. Взагалі не побачили, що він ось там вбігає на дальню стійку і з метра фактично забиває Кабаєв. Але я вам скажу, там ще забити треба. Візуально воно все дуже просто, а були майстри, які пробивали вище воріт або в стійку.